У тимчасово окупованому Криму пролунав вибух. Про це 23 серпня у телеграмі повідомив військовий журналіст Андрій Цаплієнко, опублікувавши відповідне фото. Як ідеться у дописі, це сталося в Оленівці. За інформацією радника мера Маріуполя Петра Андрющенко, в результаті уражено береговий ракетний протикорабельний комплекс «Бастіон». Він є одним з носіїв ракети «Онікс», якими росіяни наносять удари по Україні. Також пошкоджені радіолокаційні станції. Усього було 7 вибухів.